цій програмі розповімо про те, як відзначали своє професійне свято День працівників сільського господарства аграрії Тернопільщини. Святу передувала поїздка до Києва, де відбулися урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Відкрив святкування президент України Віктор Янукович. Також на святі були присутні міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк, голови облдержадміністрації, голови обласних управлінь АПК та сільгоспвиробники зі всієї України. У привітальному слові президент України подякував працівникам сільського господарства та відзначив основні досягнення аграрного сектору України у 2012 році. Україна, за висновками міжнародних експертів, є однією з 5 країн, які мають можливості для рішучого прориву у розвитку агропромислового комплексу. Невід'ємною умовою цього є комплексна реалізація реформи в аграрному секторі. Так, за останні 2 роки, як сказав президент, нам вдалося досягти значних результатів у цій сфері. Президент України наголосив, що державну підтримку необхідно спрямувати на переоснащення підприємств, масове впровадження ресурсу та енергозберігаючих технологій. Окрім того, за словами Віктора Януковича, доцільно збільшити фінансування розвитку сільських територій, зокрема, зміцнення фермерства та підтримку кооперативного руху на селі. Делегація Тернопільщини на цьому зібранні була чисельною і очолював її голова обласної держадміністрації Валентин Хоптян. Україна завжди була аграрною державою. Україна найбагатша своїми земельними ресурсами. Мабуть, наші чорноземи, не мабуть, а це точно є найкращі в світі. І, звичайно, я завжди говорю, що якщо нашим землям дати правду, то Україна може нагодувати не тільки свою державу і не тільки Європу, а значну частину планети. Сьогодні в виступу і в вітальному виступі нашого президента ще раз чітко нарисовані плани, перспективи розвитку аграрного сектора. Звичайно, Україна має унікальні і великі можливості в світовому співтоваристві зайняти свою таку, знаєте, нішу, тому що ми дійсно сьогодні показуємо всьому світу, як можна господарювати на землі. Говорячи про нашу Тернопільську область, скажу, що вона теж є аграрною. Я горжусь сьогодні тим, що область другий рік підряд має рекордний вал хліба. В той рік ми мали вал хліба 1 900 000, а в цьому році ми вже маємо понад 2 мільйони, десь буде 2 мільйони 100 тисяч. Приймемо те, що і урожайність. В минулому році у нас було 44 центнери, в цьому році вона складає понад 45, і думаю, десь ми вийдемо на 46 центнерів з гектара. Це знову ж буде один із найкращих показників у нас в державі. Мені приємно сьогодні, вітаючи всіх аграріїв нашої краю, доповісти те, що ми не тільки в рослинництві, а ми сьогодні маємо вагому прибавку і в тваринництві. І не тільки, як ми говоримо, в населення, як АДЕ, коли ми говоримо в дядька вдома, а ми сьогодні дійсно будуємо нові сучасні комплекси тваринницькі, як і в молочного напрямку, так і віддовельного. І те, що і в минулому році, і в цьому році, це знову ж таки приріст до минулого року складає понад 25%. Це є велика заслуга і керівників, і всіх аграріїв, ті, що мають відношення до сільського господарства. Я радію, що не тільки в цьому плані тваринництва, а і цукрова галузь теж в нас спрацювала як в минулому році, так і в цьому році на досить таке великому рівні. Мабуть, і те, що в цьому році ми відкрили один із найпотужніших в Україні тепличних комбінатів в Залічицькому районі. Це ще раз свідчення того, що ми не зупиняємося на досягнутому, а йдемо вперед. Через декілька днів ми відкриємо в Чортківському районі з Героєм України Гутою один із найсучасніших крохмальних заводів. Ми сьогодні плануємо і будуємо цілий ряд нових підприємств, які будуть здані в наступному році. І думаю, про це ми ще раз скажемо. Я сьогодні вітаю всіх аграріїв, я вітаю всіх людей, які мали відношення, які працювали свій час на землі. Продовжують сьогодні і на заслуженому відпочинку теж працювати. Працюють на своїх городах. І скажу, що ми бачимо їхній такий, знаєте, вагомий вклад, особливо це вирощування картоплі, овочів. І знову ж таки вагомий вклад їх тваринництва, тому що більше половина молока, яке сьогодні переробляється в нашому краї, виробляється в приватному секторі. Я вітаю всіх і ваші родини, шановні,
працівників сільського господарства, ваших близьких, ваших рідних. Дякую всім аграріям нашого краю за участь в перебудові наших населених пунктів. Ми дійсно за два останніх років зробили дуже багато. І я скажу, порівняно з нашими сусідами, наша область сьогодні виглядає значно краще. Попереду велика і напружена робота. І ми не будемо зупинятись. Я знаю, що владі сьогодні потрібно не подвоїти, а потрібно навіть потроїти свої зусилля з тим, щоб вивести нашу область в число одних із кращих в Україні. Я впевнений, що Тернопільщина буде найкращим регіоном України. А всім жителям краю, вітаючи вас, дякую за ту підтримку, яку я сьогодні відчуваю як ваш очільник області в питаннях соціально-економічного і культурного розвитку нашого краю. І особливо це сільської місцевості. Святом, дорогі земляки! Я хочу сказати, що рік був удалий, якщо навіть висловлюється інколи, що не посприяли погодні умови. Я хочу сказати стосовно нашого району, що в нас вал порівняно до минулого року збільшився, було 107 тисяч, стало 110, а врожайність склала 61 центнер. Я хочу, що це не все залежить від природи, воно йде паралельно разом з тими вмілими працівниками. Якщо вони нормально підготують ґрунт, закладуть ґрунт, нормально доглянуть сільськогосподарські культури, то вони відповідно дадуть і позитивну віддачу. Так що я би хотів, як перед день Дня працівника сільського господарства, побажати всім працівникам сільського господарства, а також свого району міцного здоров'я, щастя, гараздів, достатку, удачі, любові і всього того, що вони собі бажають, нехай воно в їхньому житті збудеться. Насамперед хочеться привітати абсолютно всіх святом, тому що сьогодні, до речі, це вже ми вдруге святкуємо. Ми сьогодні з Петром Євгеновичем, начальник управління сільського господарства Гусятинського району. Ми вчора відсвяткували в себе в районі таке ж свято. Нагородили найкращих, звичайно, подарували прекрасний концерт, але трошечки, можливо, скромніше, як сьогодні, тому що сьогодні ми дійсно задоволені від того, що почули, що побачили. Ми щиро дякуємо за теплі, гарні і такі авансові слова президента України до всіх нас, до особливо до трударів, до сільськогосподарських виробників, до тих, хто дійсно кує, скажімо, добробут, щастя і злагоду нашої держави, тому що є хліб, є до хліба, значить є міцна держава, і ми тоді можемо сміливо дивитися вперед. І сьогодні, от ми сьогодні з Петром Євгеновичем, ну, наші колеги теж тут, переповнює серце радістю, щирістю. Гусятинський район, ну, скажімо, теж, до речі, ми можемо трошечки похвалитися десь своїми результатами роботи, тому що це спільні зусилля, спільні результати, це труд тих людей, які щоденно кропітливо працюють, які і в сніг, і в дощ вони є на роботі, вони сіють, вони збирають, вони піднімають добробут і зміцнюють наш Гусятинський район, а як я завжди говорю, а зміцнення районів – це є зміцнення регіонів, областей, а значить це є наша сильна економічна, наша квітуча держава. Тому я ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати всіх зі святом. І, звичайно, сказати, що Гусятинщина і надалі не буде підводити. Ми є треті, скажімо, за по збору ранніх зернових. У нас є 111 600 тонн і врожаю. Звичайно, хотілося б краще результати. Думаю, Петро Євгенович, ми авансом наперед скажемо, що будемо трудитися ще більше. І я хочу подякувати всіх гусятинців, всіх тернопілян, всіх людей. Фактично звертаюся до всіх хліборобів України, тому що завжди була хлібосольна, хліборобна наша держава. Такою вона буде. Вся делегація Тернопільської області отримали величезне задоволення, духовне задоволення від цього концерту. І хочемо подякувати всім організаторам цього дійства за таку змістовну, гарну програму. Закінчилося дійство святкування День працівників сільського господарства в Палаці культури «Україна». Ви бачите, як держава, як президент шановує працю хлібороба, як шановує трудівників села. А далі починається будні, починається знову ж підготовка, знову ж до проведення весняно-полевих робіт. Хлібороба нема відпочинку. Здається, зима для того, щоб хлібороб відпочив. А в зимою хлібороб найбільше проводить таких
розумових робіт. Він думає, де взяти кошти, де взяти мінеральні добрива, де взяти засоби захисту, щоб провести успішно слідуючий рік, виростити урожай не менше, як в цьому році, і мати вагомі прибутки для себе і для своїх людей, і для тих колективів, які він очолює. Плачинський район в цьому році за всю історію Плачинського району зібрав найкращий врожай. Це на круку 54,1 центнера з гектару. Це 160 тонн, 1000 тонн збіжжя. І в тому всьому є, знаєте, велика заслуга самих людей. Є три фактори. Я хотів би назвати їх, адже це в свій час була зроблена модернізація і переоснащення, технічне переоснащення нашого району. Сьогодні на полях ми бачимо прекрасні високотехнологічні трактора, комбайни. Сьогодні це є технологія. Сьогодні ми бачимо високу технологію, високу культуру обробітку землі. І знаєте, коли ми бачимо сьогодні, що в нашому Плачинському районі є великий потужний комплекс по збереженню зерна. Сьогодні ми будуємо свинокомплекси. І це є майбутнє. Але саме основний фактор – це є люди. У нас є прекрасний штат керівників, високопрофесійних. У нас є прекрасний штат середньої ланки – це інженера, технологи, агрономи. І ми пишаємося тим, що в нас це ладиться. Так само хочу привітати аграрії Борщівського району з величним святом, святом Днем працівників сільського господарства. Хочу побажати гарних ужинків, оптимізму, здоров'я, взаємопорозуміння, щоб аграрії наші розуміли, що ми годуємо Україну, годуємо нашими продуктами. Я думаю, що це великий здобуток, що в цьому році аграрії гарно завершили свій господарський рік. Вал виробництва зерна в районі не менше, як в тому році. Я думаю, що ми будемо з хлібом, і аграрії мають право відпочивати, святкувати своє професійне свято. Святом. Бережанщина не є аграрним районом, але приємним в цьому році є це, що в два рази більший валовий збір зернових, як в минулому році. І при урожайності 47,2 центнерів з гектара. Такої урожайності Бережанщина ще не досягала. В Тернополі свято продовжилось у надзвичайно оригінальний спосіб і за те потрапило в Книгу рекордів Гіннеса України. На театральному майдані обласного центру аграрії Тернопілля презентували рекордний каравай вагою тонна 560 кілограмів. На виготовлення п'ятиярусного караваю рекордсмена, випеченого за старовинним рецептом, використано 1050 кілограмів борошна, 2080 яєць, 210 кілограмів цукру, 370 кілограмів молока, 90 кілограмів маргарину, 46 кілограмів дріжджів та 20 кілограмів солі. Цей каравай є символом завершення хліборобського року, який, як і минулий, був результативним для нашого краю. Адже цьогоріч на Тернопіллі зібрано рекордний врожай зерна – майже 2 мільйони тонн збіжжя, сказав тернополянам запрошений на церемонію презентації короваю велетня голова облдержадміністрації Валентин Хопцян. Тернопільщина дійсно другий рік підряд показує всім Україні, як можна працювати на землі. Ми дійсно другий рік підряд маємо рекордний вал хліба. Минулому році він складав 1 900 000. В цьому році буде понад 2 мільйони 100 тисяч тонн. Минулому році ми мали найвищу урожайність в Україні – 43 центри. Поки що ми треті. Я думаю, що ще 30 тисяч залишилось гектарів збирати кукурудзу, яку ми збираємо. Понад 80 центнерів з гектара в сухому зерні. Думаю, що урожайність буде складати біля 45 центрів з гектара. Честь і хвала нашим хліборобам. Я дякую всім. Я вас вітаю з великим нашим всенародним святом. Завдячуючи роботі, і диктор сьогодні об'явив про ті успіхи, які є в нашій області, я не буду зупинятись на цифрами. Я хочу єдине сказати, що в нас є можливості працювати ще значно краще. І якраз досвід передових господарств нашого краю показує про те і свідчить, що ми можемо збирати не 45, а всі 90 центрів з гектара. Ми маємо вже урожаї і 102 центри, і 92. І ми будемо йти іменно таким шляхом. Ми будемо все робити, щоб розвивати тваринництво. Нас запрацювали сьогодні переробні галузі, але нам потрібно сьогодні будувати нові підприємства. Тому що ми бачимо, що якість сьогодні продукції, яка виробляється на тваринницьких комплексах,
І умови, які там сьогодні створені на нових сучасних комплексах, вони явно відрізняються від культури в переробних галузях. І тут в нас ще не початий край роботи, хоча ми вже багато що в цьому плані почали робити. Рекорд короваю зафіксувала уповноважена Книга рекордів України Валентина Лимар, вручивши відповідний сертифікат. На сам кінець коровай розрізали. Першими пригощали дітей з дитячих будинків, а потім рекордсменом ласували усі охочі. Біля короваю зібрався великий натовп. Усі присутні хотіли хоча б скуштувати шматочок цього короваю. У нас такі традиції на Західній Україні. Когось випроваджають дорогу, дають коровай, молодяться, женяться, коровай, і так далі, і так далі. Такі традиції. І так ми вирішили, що це буде така знаменна така подія, коли ми сьогодні, голова обласної адміністрації, голова обласної ради від імені всіх сільгоспвиробників Тернопільщини вручить по скипці короваю жителям міста Тернополя і гостям Тернополя. Коли пекли коровай спеціально, дізнавалися, який до цього був рекордний розмір, хотіли спекти? Звичайно, звичайно. Звичайно, дізнавалися, тому що якщо спекти такий самий або менший по розміру, значить ніхто його не буде реєструвати. Ми це взнавали, і там багато, кожен останніх три роки дуже часто мінялися рекорди по корові. Починається від 600 кілограм і закінчується 1500 кілограм. Ну, ще є там різниця, що коровай з частин, отакий як в нас, випечений з частин, він завжди його, він важчий і він більший в розмірі, і звичайно, вони рекорди ставляться великі. А якщо коровай без частин випікати, то найвища вага короваю 160 кілограм, якщо суцільні випікати. А якщо такий по частинах, то його ми вже довели більше, як 2500 кілограм. А в цьому році були підключені, знаєте, такі господині практично з більшості районів області. Тому що в багатьох районах області в нас навіть бережани, які подвоїли вал хліба в цьому році порівняно з минулим роком. Тому ми запрошували до цієї роботи і вивчали рецепти багатьох господин нашого краю. Опісля відбувся урочистий захід у драмтеатрі обласного центру. На зібранні кращим працівникам сільськогосподарської галузі за наполегливу працю було вручено грамоти. Також варто зауважити, що фахівці головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації під час урочин презентували книгу «Агропромисловий комплекс Тернопільщини», що вийшла у видавництві «Новий колір». У ній зібрано інформацію та фото, що розповідають про історію розвитку сільського господарства області, про людей, які своєю працею прославляли і прославляють аграрне Тернопілля. Книгу вручили ветерану агропромислового комплексу області. Я, звичайно, хочу подякувати сьогодні всім аграріям області, що вони ведуть активну роботу і в соціальній політиці, тому що сьогодні практично йде реформування і медичної галузі, і освіти. І знову ж таки оновлюються всі наші заклади культури і заклади охорони здоров'я, завдячуючи їхній підтримці. Я думаю, що ця робота буде активно продовжуватися і в наступному році. Ми маємо всі можливості подвоїти наші зусилля, а можливо на деяких напрямках і потроїти. І приклади кращої роботи якраз підтверджують і є свідчення цьому. Хочу привітати всіх з нашим великим всенародним святом – Днем працівників сільського господарства.